Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, складні погодні умови на Черкащині формують активні атмосферні фронти циклону з південного заходу. Прогнозується хмарний день з проясненнями, значний сніг, на дорогах ожеледиться. Хуртовина. Впродовж тижня очікуються опади. Температурні показники повітря вночі коливатимуться від мінус 2 до мінус 5 градусів, а вдень становитимуть мінус 1 плюс 3 градуси. Вітер східний та західний 1,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. Щорічно по всьому світу 9 лютого відзначається Міжнародний день стоматологів. Цю дату обрано не випадково, адже 9 лютого – день святої мучениці Аполлонії, що стала як покровителькою тих, хто мучиться від зубного болю, так і лікарів, покликаних ці страждання усувати.